Про старт туристичного сезону в Одесі поговоримо із Олегом Кіпером, головою Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, зараз доєднуться до нашого ефіру. Я вас вітаю. Добрий вечір. Пане Олеже, ну от, власне, за два дні в Одеській області розпочинається купальний сезон. Розкажіть, де саме планується відкриття пляжів і які для цього потрібні будуть вимоги? Декілька слів скажу, що ви самі бачили, скільки людей вже знаходиться на пляжі. І для того, щоб не підвергати їх якимось моментам стосовно безпеки заходів, ми вирішили обстежити ті пляжі. І я виніс розпорядження щодо обстеження, надання можливості, де ці пляжі можна буде, на яких, точніше, пляжах можна буде допустити людей. На сьогоднішній момент таких пляжів, які відповідають нашим нормам, 3. Завтра буде підписаний відповідний наказ щодо доступу. Для того, щоб люди не хаотично оздоровлювалися біля моря, наші військові, їх сім'ї, а щоб ми мали би можливість їм забезпечити умови гідні для їх відпочинку, для оздоровлення, а також безпечні. Тому ви вже це перерахували, сіт. Потрібно укриття, можливість розсередитися в разі повітряної тривоги. Тому хочемо це довести до ладу, щоб було б більш безпечніше і більше контрольовано. А стосовно безпеки під час повітряної тривоги, ви вже про це згадали, мають бути укриття в пішій доступності. Як з цим? На сьогоднішній момент підтверджено 3 таких пляжі, які мають в пішій доступності це. Але також місця будемо повідомляти, де можна розсередитися, тому що в паркових зонах також немає бомбосховищ там чи укриттів, але люди все ж таки прогулюються. Тому ми максимально будемо вивчати всі моменти для того, щоб забезпечити безпеку нашим одеситам, військовим, сім'ям, гостям нашого міста і області, тому що ми не тільки дали розпорядження, не тільки в місті це подивитися, а по всій лінії узбережжя, де це можливо. Зміни внесені і в роботу закладів громадського харчування. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше. Так, декілька днів тому підписано відповідний наказ щодо продовження на 1 годину роботу закладів, тобто ресторанів, кафе, закладів харчування до 23-ї години. Для того, щоб люди змогли відпочити довше, але заборона залишилася на гучні розваги, музику, світові якісь там шоу. До це заборона після 22-ї діє. А людям даємо можливість ще годинку для того, щоб вони випили келих вина, доїли смачну свою вечерю. Ви знаєте, що в Одесі дуже смачна кухня, тому даємо їм можливість відпочити, перегрузитися. А нашим підприємцям, які сьогодні також допомагають дуже багато Збройним силам, дає можливість трішечки більше попрацювати і мати можливість також економічно підтримувати і себе, і область, державу, військових. А якщо от в закладах харчування розважальні програми будуть продовжуватися після 22-ї години, яка має бути реакція і правоохоронних органів, і місцевої влади? Дивіться, поясню, що вже на сьогоднішній момент, вже ці всі моменти відпрацьовані, поліція, відповідно, всі інші допоміжні служби патрулюють, і у нас цим проблем не виникало, коли всі заклади працювали до 22-ї години. Всі ці моменти були відпрацьовані, і зараз для нас це не є проблема, тому що кожен знає свою роботу, відповідно наказу, поліція забезпечує порядок, і в разі таких порушень, то є адміністративна відповідальність, тобто будуть діяти відповідно чинно законодавство. В цьому я проблеми не бачу. Воно вже все працює і вже все відпрацьовано, всі служби знають. І бізнес обіцяв іти також на зустріч і не порушувати умови наказу, так як ми всі в цьому зацікавлені. Для того, щоб працювало би відповідно наказу, не було б ніяких порушень і надавало би тільки можливість відпочивати спокійно і тихо в Одесі і в області. Пане Олеже, вже за 3 тижні розпочинається новий навчальний рік. Скажіть, будь ласка, Одеська область підготувалася до навчального року і як проходитиме навчання? Так, Одеська область готується, скажімо так, ще до навчального року. На сьогоднішній день ще тривають обстеження
де школи можуть працювати очно, і більшість батьків в області, в Одесі виявили бажання, щоб їхні дітки ходили би в школу, це було б офлайн навчання. Тому сьогодні іде масова перевірка, де можливо допустити школярів, де є укриття відповідні, де є можливість, де забезпечені і аптечками, водою, де це буде і безпечно, і комфортно для наших школярів, і юних, і вже постарші, які учні йдуть в класи. Тому що дійсно і батьки, і всі виявляють бажання ходити до школи, навчатися. А ми максимально робимо все для того, щоб забезпечити. Сьогодні в нас в Одесі більше 700 шкіл, це що стосується міста, і вже практично там до половини їх обстежено, і які відповідають критеріям, і діти можуть навчатися. Там це неможливо, ми будемо організовувати підвіз, автобуси для того, щоб діти могли б ходити в іншу школу, де є ці всі заходи безпеки, але щоб ходили б. Для нас це важливо і для нас це пріоритет. Власне, стосовно заходів безпеки, тому що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль знову дав доручення провести перевірку всіх укриттів. Чи всі школи обладнані бомбосховищами? Багато, скажімо так, шкіл обладнано, не всі, але багато. Там, де я повторюсь, де немає, ми будемо підвіз допомагати. А перевірка цих шкіл стосовно де укриття, я вже повторюю, що вона триває. І у нас ще є час доперевірити. Перший термін – це до 15 серпня буде доповідати мені щодо можливості. Але до 31 серпня буду відповідно працювати максимально, щоб збільшити кількість цих шкіл. Пане Олеже, а яка от загальна картина по бомбосховищам в області, якщо порівнювати з першою перевіркою і зараз? Є зрушення з місця? Так, звичайно, ми відмічаємо позитивну динаміку з цього приводу. Дуже багато було зроблено і це зроблено і ремонтів, і відповідно було доведено їх до того стану, який вони мають відповідати. І тут я всім громадам завдячуючи в області, в місті, які працюють, я завдячую і тим самим приватним будинкам, паркінгам, які надали нам місця, де ми зробили прості укриття. І сьогодні тенденція порівняно з тим, що було, і зараз небо і земля. Не можу вас не спитати і про відновлення культурної спадщини Одеси. Скільки на це потрібно і коштів, і часу? Що стосується часу, сьогодні після обстеження ЮНЕСКО, навіть вони нас збільшили нашу цифру, ми рахували 49, ЮНЕСКО нам 52 будинки, засвідчило 52 будинки, які потрапили під пошкодження і які є під охороною ЮНЕСКО. Сьогодні сказати про кошти зарано, тому що вони ЮНЕСКО обстежили, зробили відповідні свої висновки, і щодо суми ми самі це очікуємо. Відповідно, вже будемо розуміти ступінь пошкодження, всі експертизи також проводяться, будемо розуміти кошти, які на це потрібно, тоді можна буде говорити пізніше про терміни. Я би зараз не забігав би наперед, тому що ви знаєте, що це було масове пошкодження, особливо центральної частини нашої Одеси, і звичайно, передчасні якісь висновки робити не хочу, щоб потім було би десь якісь відповідні цифри, які вийшли від мене, не відповідали дійсності. Всі працюємо, ЮНЕСКО відпрацювало, очікуємо відповідні висновки і будемо вже тоді починати робити ремонтні роботи. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Олег Пібер, голова Одеської обласної військової адміністрації.